Єдина в Україні канадська школа Maple Bay готується завершувати перший семестр. Цей навчальний заклад, визнаний у світі, пропонує інноваційну освітню програму, яку розробили відомі канадські спеціалісти. Учні Maple Bay в Україні здобувають знання одразу двома мовами – англійською та українською. Відрізняється від звичного і сам навчальний процес. Про нову для України методику освіти Марина Барба розповість. Казку маленьким учням читає пані посол Канади в Україні. Лариса Галадза вперше відвідала школу Maple Bay. Діти чудові, веселі, приміщення прекрасне. І спілкуватися з вчительками тут, я зрозуміла, що в них програма дуже якісна. Вони дуже віддані своїй роботі. І я дуже рада була себе почувати ніби як в Канаді. А це зовсім не Канада, а столичні осокорки. Хоча якщо зазирнути всередину – типова канадська школа. Учні не сидять за партою протягом 45 хвилин, а навпаки – активні та жваві. А сам навчальний процес, скоріше, нагадує розваги, але не стає менш корисним чи пізнавальним. А ще… Тут є басейн, вчителі добрі і годують смачно. Англійську, математику. Англійську. Добре знаєш англійську? Так, ще. Утім, у Мілани є все для того, щоб якнайшвидше її вивчити. У школі заняття проходять одразу двома мовами. Кілька уроків на день – українською, кілька – англійською. У центрі уваги канадської методики – дитина, її інтереси та бажання. Тож канадська освіта допомагає дітям розвинути самостійність, критичне мислення та жагу до навчання протягом усього життя. Це, що учні хочуть, ми і це робимо, але в мірі. Ми працюємо в центрах, тобто кожен учень працює в різні центри, вони свої навички тоді вивчають, прокачують, щось нове дізнаються, між собою спілкуються. Ми дуже фокусуємося на soft skills, щоб вони знали, як комунікувати, коли бути лідером, коли можна відступити своє місце. Згідно з міжнародними дослідженнями, канадська освітня система посідає одне з найперших місць у світі. Школи Maple Bay представлені у 31 країні світу. Загалом більше пів тисячі закладів. В Україні навчальний процес триватиме 12 років. За цей час учні підготуються як до вступу до вищих навчальних закладів всередині країни, так і за кордоном. Усі учні школи мають можливість отримати атестат державного зразка їхніх країн. Ми дотримуємося всіх вимог місцевої освіти. Наприклад, вони будуть готові скласти ЗНО. Втім, вони матимуть і можливість навчатися за кордоном. Maple Bay – найбільша мережа канадських шкіл у світі, що найшвидше розвивається. Освітні центри підтримують міцні зв'язки з посольством Канади у світі, ЮНІСЕФ та дитячим фондом ООН. Марина Барба, Олександр Кулаков. Факти. ICTV.